зацмагати, скупатися або ж просто поніжитися на теплому пісочку. Відпочивальники з нетерпінням чекали карантинних обмежень, аби освіжитися у річці. Купальний сезон у розпалі на пляжі Сагайдак. Купальний сезон відкрито. Як бачимо, навіть у будній день людей біля річки вистачає. Однак навіть на пляжі діють карантинні обмеження. Чи дотримуються їх відпочивальники? Зараз дізнаємося. Ігнорувати це все. Тому пляжі – це замечательно. Треба тут віддихати, насолоджатися і пережидати в цьому місці. Люди віддихають без масок, без рукавиць, як нічого не бувало, в принципі. Но меры предосторожности, как вы видите, люди на пляже как бы не соблюдают. Никто ничего не поясняет, нет табличек, ничего не написано. Открываются кафешки, в принципе, как и в том лето, вот кафешка, вот скоро батуты тут будут. Пляж на Монастирському острові вже теж працює. Люди ніжаться на сонці, насолоджуються відпочинком. Кажуть, у таких умовах про карантин згадують найменше. Нічого здесь такого нет. Я сомневаюсь, що здесь можна заразиться, как-то люди, во-первых, вдалеке друг от друга находятся, рядом никто не кучкуется. А что в этом плохого? Люди купаются. Это способствует здоровью народа. У Дніпрі пляжі запрацювали на початку червня. До місць відпочинку городян є певні вимоги. Наявність питних фонтанчиків, роздягалень, душових і туалетів. А пісок і вода повинні пройти лабораторну перевірку. Також мають бути медпункт і пост рятувальників. До цих правил додалися й карантинні. У Держпродспоживслужбі заспокоюють. Купатися в масках та рукавичках відпочивальники не змушені. Однак в місцях скупчення людей правилами нехтувати не варто. Ми ж можемо перебувати якби на пляжі. Підійти там, де функціонують, наприклад, лотки різні, коли відвідуєте там, наприклад, загальне користування, там, туалети. Ну, тут якби ж, ми ж не виключаємо контакт з людьми, тому тут необхідно дотримуватися тих рекомендацій загальних, які є якби в повсякденному сьогоднішньому нашому житті. Не варто нехтувати й правилами безпечного поводження на воді, наголошують рятувальники. Вони щодня чергують на пляжах і нагадують – прості правила рятують життя. Купатись у визначених місцях, батьки мають слідкувати за своїми дітьми, заборонено, як ви знаєте, вживати алкогольні напої на території. І взагалі не то, що на пляжах, в місцях, в масових місцях, в загальних. Під час купання не можна балуватись, заходити в воду в алкогольному стані. І жартувати «я тону, я тону». Офіційно у Дніпрі працюють три пляжі – Монастирський, Придніпровський і Сагайдак. Загалом у регіоні понад 40 зон відпочинку поблизу води. Дар'я Пшенична, Денис Крикус, Євген Коденцов. Open News, телеканал «Відкритий».